frumoase, luminoase și întotdeauna sincere sunt amintirile despre anii de școală și ea, școala veche, va rămâne întotdeauna locul unde te vei putea întâlni cu prietenii de ieri. Vei mai trece încă o dată prin frumoasa copilărie. До слова запрошуються наші хороші вірні друзі і спонсори, випускник школи, депутат міської ради п'ятьох скликань Михайло Костянтинович Воронка і куратор та інспектор нашої школи протягом багатьох років Валентина Сергіївна Жекова. Просимо до слова. Доброго дня, шановні. Всі присутні в цій залі, бо 200-річчя – це велика дата. І нам дуже повезло в тому, що ми є свідками цієї події. Я випускник цієї школи. Звідси я далі в житті. Те, що я здобув, це завдяки тієї основи, які були тут закладені. Я хочу подякувати педагогічному колективу, своїм вчителям. Зараз я бачу обличчя деяких вчителів, в першу чергу класного керівника Василя Миколаївича Амалія. Бачу обличчя Алияри Єлизавети Миколаївни. Гордуна Доніка Іванна, знаєш, коли бачиш вчителів, то ти себе почуваєш, що за партою. Мені батьки завжди говорили про те, що як ти навчишся, що ти здобудеш, так і будеш жити по-дальшому. Поки батьки були живі, то я почував себе дитиною. Поки я бачу вчителів, я почуваю себе Так, емоції. І ще раз хочу подякувати директору школи, пану Олександру. Хочу побажати здоров'я і подякувати тим людям, з ким я працював, Михайлу Трохимовичу Федоруку, Олексію Павловичу, які в міській раді. Бо є ще одна така фраза – там, де народився, там і зродився. З вашою підтримкою, мешканці Броши, я був представлений в міській раді, скільки міг, що міг, я то те і робив, допомагав. А подальше, я думаю, що вже молодь піде до нашого міста і буде розвивати. Сьогодні ми маємо 200-річчя. Ми ту книгу, яку написали, це ми є вже частина цієї книги. З завтрашнього дня ми починаємо слідучу сторінку цієї книги. І подальшому я обіцяю, що чим зможу, тим і допоможу в тому, щоб в цій книзі були імена, були досягнення саме цієї школи. Дякую. Сьогодні свято на Роші. Це є велике свято, 200 років. 200 років людина існує. Заклад з румунської мови навчання. Я вдруге на це свято, як я прийшла на перший раз в управлінні освіти на посаді, ми святкували 190 років. Сьогодні 200. Це велике свято. Це стільки промоцій прийшли через цей заклад. Є великі, дуже великі люди, які ми горді за ті, що вони закінчили цей заклад. Вряв Сидоріс колективу і педагогік Челкар'єсті Астес, Челкаря Фост, Кутів Порпануурми, Єлєвілор, ну, майстанататі, Букурі де лавяце,
realizări și totuși este mai bun pe fața Pământului. Mulți ani am venit și eu cu un mic cadou. Cadoul meu a venit mai înainte. Este un cadou care eu cred că era nevoie școlii pentru acest cadou. Eu cred că o să fie de folos școlii mulți ani că acest cadou. Mulți ani școlii. Мій подарунок теж окремо від мене зайшла в цю школу. Дякую.